Не, ну хорошо, прижал, все. Такого. Все, кто видел, щетка, щетка, пополам. Пополам, не слышу. Не шевели. Целу? Да. Да, все, это все работает. Я уверен, что они рядом. Все. Так. Все. Подивимось, що вони вчора влучили чи не влучили. Можливо, знайдемо нові цілі. Якщо знайдемо, артилерію підключать. Будемо коригувати вогонь. Ну, рутина. Все стандартно. Робота. Робота. Ще в червні це було якось новенько. Так, десь з тієї дороги вона виїжджала. Тільки де, блін, вона там стояла? Ні, не ця. Ні, вот тут. Як я це люблю. Що, для першого пострілу нам треба панорам. Есть. Есть. Отлично. Вот это прямо, вот это в нее, вот это днюха. Можно, можно отмечать. Ну, добре, що ми одразу драпана дали. Ну, ми тільки залізли в Урал і касети прилетіли по позиції.